сьогодні на виконкомі було прийнято рішення, яке врегулює два питання. Перше, це скасовано рішення виконкому 21-го року, яким було визначено місця для паркування самокатів на тротуар. Враховуючи, що були внесені зміни в постанову кабінету, яка визначає порядок паркування транспортних засобів, і внесено зміни до закону про автомобільний транспорт, що самокати це вже є транспортним засобом. Тобто ми не можемо їх розміщати на тротуарах. Відповідно, буде опрацьовано питання розміщення самокатів як в межах платного паркування в карманах, так в карманах, взагалі в карманах для паркування транспортних засобів по території міста Одеса. Наступним етапом буде опрацювання місць розміщення самокатів, в першу чергу з операторами, які надають ці послуги, оскільки більшість персонального електротранспорту – це є прокатний транспорт по місту, і він відповідно стоїть на вулицях. Власники свого транспорту забирають його відповідно з собою додому, тобто він не стоїть на вулицях. Тому наступний етап – це опрацювання з ними місць розташування, і відповідно узгодження цих місць вже.